5 лютого у Смілі відбулася вже традиційна нарада з питань житлово-комунального господарства. Цього тижня тепловики особливих нарікань і побажань не висловили, зауваживши, що з викликами справляються і працюють в штатному режимі. Працюємо на сьогоднішній день в штатному режимі. Субота була аварія по 7 котельній, стояло 6 будинків. Але на сьогоднішній день все добре, всі з теплом. Тож основну увагу учасники наради звернули на стан доріг в місті, адже непогода знову нагадала про себе снігом та крижаним дощем. Розчистили основні, розчистили другорядні. Другорядні хотілося б краще почистити, але так як під низом намерший лід, замерша каша, їх досконало вичистити не вдається, скільки разів ми не їздили. По другорядним звертаються люди вже. Я хочу, щоб ви розуміли, як ми взагалі чистимо. У нас є першочергові, другорядні і вулиці приватного сектору. Тобто у нас техніки залучена вся можлива. Техніки не так багато, щоб її одночасно почистити всі вулиці міста. Тобто в першу чергу пріоритеті у нас йдуть центральні вулиці. Тобто ми почистили центральні вулиці і другорядні вулиці. Потім займаються ті, що чистили мази посипкою. А сьогодні зранку приступили до розчищення приватного сектору. Є в планах, якщо підтає, згорнуть кашу. Пройшли також тротуари. Проте там теж така ситуація не дуже добра, оскільки там замерший лід. І в нас така ситуація не дуже добра по цих участках, таких як Кармелюка, там 9-го Чмеренка, в район кладбища Польського. Там ми просто технічно не можемо туди, не то що там чистити, туди ми технічно не можемо заїхати. Наша техніка там просто розривається пополам. Там ножі отвали, вони, тобто ми чистили останній раз, як грейдером ми чистили, ми просто його пополам розірвали, суботу, неділю ми його до кучі зліпили. І такі участки ми просто максимум, що можемо, тільки сипати. Там просто немає дороги. На Кармелюка це то Кармелюка, 200 да. метрів? Да, да, да. Є нарікання, дуже нарікання, проте, ну, там нема що чистити, там нема просто проїжджої частини. Будемо надіятися, що Чмеренка в цьому році нам область зробить? Ну, будемо надіятися, але наразі ми там безсилі. Тобто ніяк, наша техніка там просто не йде. А це одна із основних доріг, які вкрай необхідно ремонтувати, бо як перекривається переїзд, по цим вулицям йдуть весь транспорт, весь. В сумі ще залишилось 280 кубів. Ну, поки що, на даний час є. На даний час, а є, у нас снігопади будуть до кінця лютого. Будемо купляти. Та якщо піщано-соляної суміші вистачає, то двірників, котрі б нею посипали пішохідні зони, ні. Наші двірники закріплені за своїми участками. Тобто наші двірники розставлені практично по центральних вулицях. Зупинки, тротуари, пішохідні переходи. Тобто фізичної можливості, тобто в нас їх не так багато, тих двірників. І щоб залучити другорядні вулиці і посипати, є звернення до стосовно мікрорайон Богдана там в дворі отих будинкових територій, таких як вулиці Рєпіна, всіх інших, їх багато таких по місту. Їх багато, але наших двірників ну немає такої кількості, щоб розставити по всіх другорядних отих тропінках і стежках. На профільній нараді цього тижня вирішили звернутись до власників магазинів та установ, аби ті самотужки посипали перелеглу територію. Вже це, запевняють комунальники, значно покращить стан справ у боротьбі з ожеледю. Голова координаційної ради профспілок Сміла Людмила Хоменко зауважила, що нині особливо на часі турбота про здоров'я та безпеку працівників житлово-комунального господарства.